Румунія зміцнить експортні коридори України попри російські атаки, заявив тамтешній прем'єр-міністр в інтерв'ю Financial Times. Насамперед покращать інфраструктуру, планують збільшити пропускну здатність морського порту Констанци та шляхів на Дунаї. Це дасть змогу подвоїти експорт українського збіжжя до 4 мільйонів на місяць. Розширять і автошляхи. Зокрема, Румунія відкриє нові автомобільні пункти пропуску. Також оптимізують роботу залізниці, аби прискорити передачу вантажів. «500 днів у полоні. На Майдані відбулася акція родичів полонених прикордонників українського Маріуполя. Серед сотень людей – рідні, бранців та небайдужі кияни. Мітинг організувала спільнота родин полонених маріупольців. Організатори заходу наголосили, такі акції – це заклик до усіх не забувати про українських бранців. Нагадаю, Маріуполь впродовж 3 місяців був повністю оточений російськими військами. Вище військове командування віддало наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і вийти з медкомбінату. Про це треба пам'ятати, про це треба нагадувати кожен день собі і усім. І тільки так ми переможемо однією родиною. Героям слава! Кожного разу, коли моя дитина бачить, як інші татусі граються на майданчику зі своїми дітьми, дуже образирається і запитує, коли тата приїде погратися з ним. Кожної ночі і ранку цілує його фото і бажає на добраніч або доброго ранку. Лише 2 роки, а вже долають дистанцію 100 метрів. У столиці відбувся 10-й забіг «Біжу у вишиванках». На старт вийшли як діти, так і дорослі. Досвідчені спортсмени бігли на півмарафон. Про емоції, спорт і патріотизм. Каріна Шевченко розповість. Одягли вишиванки та побігли. Понад 1000 киян від дітей до дорослих взяли участь у забігу у дистанціях від 100 метрів до 21 кілометра. Свою першу дистанцію 100 метрів бігтиме Єва. Їй лише 2 роки. Ти будеш сьогодні бігти? Так. Ти готова? Так. Отак. Отак. Мама Єви тут група підтримки. Трошки вона бігає, вона у нас навчилась ставати в позу на старт увага марш. Тато на півмарафон біжить. Доєднався і старший син Єгор. Скільки ти сьогодні можеш підіймати? 500. 500 метрів? Готувався? Да. Як? Хорошо. Щоправда, забув свій вік. Аж так налаштований на перемогу. Ти скільки років? 7. 7. А ні, 8. 8. Ну все, успіхи тобі. Давай, кулачок. Я вірю в тебе. 1, 2, 3! Микола прийшов із донькою. Бігтимуть уперше. Чоловік планує подолати 5 кілометрів. А ваша донька сьогодні теж біжить? Так, звісно. А скільки? Перший раз. 100 метрів. 100 метрів? А скільки років? 2. 2? Тільки виповнили 2 нещодавно. Зустріли під час підготовки до забігу Віталія. Чоловіку 59. Планує подолати дистанцію на півмарафону в 21 кілометр. По-перше, я люблю бігати. По-друге, це красиво. Багато людей спортивних, вишиванках. Бігаю вже третій раз, третій рік підряд. Перед забігом учасникам видали футболки із символікою вишиванки. Були і ті, хто прийшов у своїй вишиваній сорочці. Участь у марафоні коштує близько 900 гривень. Дітям – безоплатно. Учасникам гру проводять розминку. А це їм подавали. Це вже 10-й ювілейний забіг «Біжу у вишиванках», присвячений Дню Незалежності України. І вже понад 3 роки такий марафон проводять українці не лише в Україні, а й у США та Європі. Я об'єдную і спортивну складову, і національний патріотизм, і цей захід, він об'єднує. Він об'єднує, і я дуже радий, що через 10 років нарешті така масовість. 9 років тому
коли я це придумав за місяць до Дня Незалежності. І де людей зібрати, як зібрати. Не так багато бігала тоді. Я за 3 тижні відкрив реєстрацію і написав в Фейсбуці, хто прийде у своїй вишиванці, тому реєстрація безкоштовна. Прийшло близько 300 людей. Професійні спортсмени та аматори. Вони змагались у 4 дистанціях. 2 дитячі на 100 та 500 метрів і 3 дорослі на 5, 10 та 21 кілометри. І поки одні учасники вже впевнено біжать свою дистанцію, інші готуються та підтримують. На фініші кожен учасник отримав медаль та пам'ятні подарунки. Каріна Шевченко, Валентин Стрільцов, 5 канал. Переможний бій Олександра Усика. Український спортсмен переміг британського боксера Даніеля Дюбуа і захистив чемпіонське звання. Поєдинок завершився достроково нокаутом у 9-му раунді. Усик присвятив перемогу ЗСУ та Україні. Головне боксерське шоу відбулося у польському Вроцлаві. Не минулося без скандалів. Чому опонент Усика вважає, що у нього украли перемогу, та за що критикують українського боксера, дивіться у сюжеті Віталія Залевського. Перші хвилини після перемоги боксер Олександр Усик нокаутував британця Даніеля Дюбуа. Цим українець захистив титули чемпіона світу в надважкій вазі. Бій був напружений. Противник боровся не за правилами. У 5-му раунді Дюбуа вдарив Усика в пах, через що українець взяв паузу, аби відновитися. Вже ближче до екватора бою Олександр Усик двічі відправив британця у нокдаун. Українець до Строково переміг. Рефері закінчив бій через стан опонента. Команда британського боксера вважає, що Даніеля Дюбуа вкрали перемогу. На їхню думку, удару нижче пояса не було, тому вони планують оскаржувати поразку. Свою перемогу Олександр Усик присвятив Україні та Збройним силам. Перед початком бою він розгорнув прапор із написом «Фортеця Бахмут». На ньому видно підписи наших бійців. Не обійшлося без скандалів. Під час церемонії зважування Усик підняв іще один прапор, через який спортсмена розкритикували у соцмережах. Священик ПЦУ Михайло Омелян зазначив, що на ньому грецький напис, який перекладається як «Православ'я» або «Смерть». Додав, що це гасло використовують радикальні православні організації, зокрема і в Росії. Раніше спортсмен заявляв, що залишається вірним УПЦ Московського патріархату. Я хочу, чтобы наша украинская православная церковь очистилась от тех негодяев, которые в ней есть. Это не батюшки. Это те люди, которые приехали работать по наставлению врага. Російської Федерації. Після перемоги Олександра Усика по всій Україні звучала повітряна тривога. Росіяни атакували міста й села крилатими ракетами. Віталій Залевський, 5 канал.